Колись агресивна хижачка нарешті поводиться спокійно. Сьогодні у цієї великої кішки розвантажувальний день. На сніданок великий шматок дієтичної індички. Десь через 2-3 тижні ми побачили, що вона вже так адаптовується, і вона навіть змінила свою шубу, така вона стала трошки загарніша. І зараз в неї така дієта особлива. Ви бачите, сьогодні у наших тигрів це яловичина, а в неї індик. Усіян бомбіжкою. Просто нереально много бомбили. А ці кадри знято у Харківському екопарку у квітні. Всі ці тварини на собі відчули пекло руского міра. Масові обстріли рашистів майже повністю знищили парк. Деякі хвостаті втекли зі зруйнованих кліток. Чимало звірів загинули. Тих, що лишилися, тримати під постійними обстрілами було небезпечно. Та й годувати не було чим. Щодо великих кішок, рішення керівництва було однозначним. Їх доведеться приспати. Тоді був такий бросили такий клич, хто може забирати тигрів, левів, там якийсь там тварин. І усі зоопарки України, хто мав можливість прийти в таких тварин. Тигр сьогодні на Київ уїжджає. Все, хороший тигр. Виснажена війною та дефіцитом їжі, агресивна до людей та перелякана. Такою знайшли Далілу зоозахисники, що приїхали евакуювати тварину. Ти мене піднесеш? Аби не травмувати її ще більше під час евакуації, 12-річній тварині вкололи снодійне. Вона прокинеться вже у Київському зоопарку. Боже ти мой. На цих кадрах втомлена Даліла нарешті приїхала до своєї нової домівки. Директор згадує, тварина була у жахливому стані. Кульгала на одну лапу, на тілі були численні забої та травми. Перші 2 тижні її майже не турбували. Але зараз це ще худенька, але вже здорова кішка, яка, немовби, все життя жила тут. Вона дуже полюбляє зараз жарко. Ви зрозумієте, вона є водойми, вона дуже любить купатися, приймати ванни. Ну і взагалі вона розуміє те, що ми її поважаємо, тому що ми не турбуємо, ми її не просимо там щось стрибати. Зазвичай тигри живуть до 18 років, тож швидше за все вольєр у Київському зоопарку стане домом для цієї смугастої переселенки до кінця життя. Євген Онопрієнко, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».